Полонені чекають повернення додому. А що вони відчувають, кому моляться та про кого марять? Про біль, що пронизує серця у виставі «Полон». Прем'єру бачила і команда «Відкритого». Спочатку Майдан, АТО, Іловайськ, а потім 120 днів полону, тортур та надії. Повернувшись додому, Ігор Михайлишин, також відомий як піаніст, свої спогади переніс на папір. Так з'явилась книга «Фуга 119» в тональності полону. А за її мотивами – вистава «Полон». На прем'єру автор не зміг приїхати. Зараз на фронті. Але про глядачів не забув. Передав привітання. Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Сьогодні ви будете споглядати те, що зробило нас сильнішими. Через довбану русню я не зможу бути присутнім на прем'єрі, але обіцяю це виправити. Слава Україні! Кроки віддаляються. Раптово знову прорізається крик. Кожен удар та крик відповідь струмом пробігають по хребту. Смерть блукає поле. Стогін, наче немовля плач. Цей крик доводить до сказу. Головного героя піаніста зіграв актор Олег Олексишин. Пропозицію про роль прийняв одразу, адже не міг відмовитися. Це був його обов'язок, говорить актор. Через сцену він намагається докричатися до людей, нагадати, що проблема існує. Говорить, коли вперше читав сценарій, не хотів дочитувати до кінця. Було дуже важко. Потім вже, звичайно, коли почали працювати конкретно, ну тут вже хочеш, не хочеш, треба ж цей проживати, а це найважчі моменти, тому що потім і трішечки своя кеба йде в іншу сторону, як то кажуть в народі. Так? Бувають такі моменти навіть, коли ти думаєш, а чи безпечний я для суспільства зараз. Відмовитися від ролі не могла і Анна Лисенко. Їй запропонували грати сценаристку. Щоб взяти участь у виставі, вона повернулася з Польщі. На початку війни разом з 5-місячною донечкою жінка виїхала за кордон, а чоловік відправився на фронт. Дізнавшись про проєкт, акторка відразу приїхала та почала вивчати сценарій. Вживатися у роль не довелося. Героїня їй дуже близька, говорить Анна. Вона чесна, принципова, вона сучасна, вона бореться за те, щоб можна було говорити правду, щоб творчість вона була не заради якоїсь показушності, щоб вона була про правду, про життя, про те, що у нас дійсно відбувається. Виставу відвідали і військові, серед них і старшина. Спочатку повномасштабного вторгнення він залишив звичне життя та пішов добровольцем. Чоловік говорить, емоції зашкалюють. Деякі сцени дуже потужно впливають на емоційний стан. Буває таке, що комок підходить до горла. Але ви знаєте, ми побачили скільки смертей, ми трошки черствіші. Але я бачив на глядачів, на тих, хто мирне населення, ну, ті вшановувачі таланту, хто прийшли подивитися, то емоції зашкалювали. Плани про виставу з'явилися ще до повномасштабного вторгнення. Та велика війна стала на заваді. Через неї довелося змінити сценарій акторів та режисерів. Але прем'єра все-таки відбулася. Світлана Пархомок, Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».